24 серпня у міському центральному парку культури і відпочинку Сміли відбулася мистецька акція «Молодь ін.UA». Це національна арт-подія, до якої одночасно долучилися різні міста України. Ініціатором її проведення і, власне, головним її організатором у Смілі стала Карина Манько. В 100 містах України одночасно з 3 годин почнеться ця акція. Про що це? Це про те, що ми будемо малювати спільно з громадою, будемо залучати молодь, більш доросле покоління до спільного малюнку. Хочемо цим малюнком показати, що молодь в Смілі є, молоді є чим пишатися, молодь у нас талановита, і ми підготували такий невеличкий малюнок, щоб не складно було малювати, бо не у всіх, в принципі, є навики малювання, але я думаю, що у кожного десь в душі закраєна така нотка, і за рахунок цього малюнку ми розташуємо ще такі фрази, як освіта, простір. Це те, чого прагне молодь, чого бажає, чого шукає. Тобто це такий мотивуючий плакат, ми сьогодні спільно зі своєю командою і з громадою хочемо створити. Наша команда першочергово складається з 7 людей. Це ті люди, які писали проєкт, виходили в Zoom, спільно працювали над ідеєю, те, що ми хочемо створити, бо ви бачите, ми трошки накидали спочатку силуети, те, що ми, в принципі, хотіли б намалювати. Це спільний проєкт за підтримки Міністерства молоді та спорту України. USAID це фінансує цей проєкт, тобто за рахунок цього ми отримали матеріали, якими сьогодні будемо працювати. Учасники всеукраїнського проєкту «Молодь ін.UA» під час акції залучили до інтуїтивного малювання усіх охочих. Перехожі, особливо діти, залюбки згоджувалися одягнути рукавички і акриловими фарбами зробити власноруч штрихи та кольорові відбитки на мистецькій інсталяції. Сміляни малювали так, як їм підказував внутрішній голос. Це виявилося нескладно, і в результаті за короткий проміжок часу з-під пензлів художників-аматорів народився справжній шедевр. Надалі ця інсталяція планується, що розташується у комунальному закладі Смілянська спеціальна школа Черкаської області. Ради. Раніше ми її знали як 8-ма школа. І щоб діти, які відвідують гурток інтуїтивне малювання, побачили цей витвір наш невеличкий і зрозуміли, в принципі, що малювати не страшно, малювати можна без якихось шаблонів, без якихось навиків, просто якби було бажання.